Минулоріч розпочали реконструкцію, цьогоріч планують закінчити. Мова йде про гуртожитки, у яких житимуть внутрішньо переміщені особи. Роботи ведуться одразу на кількох об'єктах – це вулиці Інститутська та Кам'янецька. Якою є потреба ВПУ у квадратних метрах та куди звертатись у Хмельницькій громаді, ми говоритимемо в черговому випуску програми «Влада і громада». І представляємо нашого гостя – це Василь Новачок, заступник Хмельницького міського голови, директор департаменту інфраструктури. Слава Україні! Героям слава! Василю Полиповичу, якщо говорити про забезпечення житлом внутрішньопереміщених осіб у Хмельницькій громаді, то певно, що варто наголосити, що є, скажімо так, кілька шляхів і варіантів, один із яких – це реконструкція існуючих приміщень. Якщо ми зупиняємось на вулицях Інститутська та Кам'янецька, за яким принципом обирали ці приміщення, поділіться, будь ласка. Власне, зразу після початку Великої війни, десь через місяць, ми отримали інформацію про те, що Євросоюз через організацію НЕФКО планує в Україні здійснювати реконструкцію житла для поселення внутрішньопереміщених осіб. Кошти мають бути грантові, тож муніципалітети можуть надавати свої пропозиції і брати участь в тому, аби ті гранти зайшли саме в ті міста. У нас на Інститутській 12/1 гуртожиток для заселення одиноких людей, тобто там сімей там немає, і в ньому частково вже жили внутрішньопереміщені особи, які заїжджали до міста, починаючи ще з 14-го року. Власне, і цей гуртожиток, ми зрозуміли, варто було би подавати під ці грантові кошти. Цей гуртожиток жили, в ньому живуть люди, треба було здійснювати розселення. Зразу ми планували відремонтувати 5-й і 4-й поверх. Ну, але потім, коли почали розселяти людей, зрозуміли, що не зможемо повністю звільнити тимчасово навіть ці приміщення, тому під ремонт попали 5-й і половину 4-го поверху. Інше приміщення – це було приміщення на Кам'янецькій 74. Колись то приміщення використовувалося як нежитлове приміщення, як офіси. Також в ньому перебувала частина управлінь Хмельницької міської ради, управління праці, державна установа. Ну і, власне, частина приміщень була абсолютно повністю вільними, не користувалися попитом, тому що ми розуміємо, що офісні приміщення в будинку, якому 50 років, не можуть конкурувати з офісними приміщеннями, які досить багато набудували у місті. Тому, власне, прийняли рішення 5-й поверх був вільний, 4-й поверх звільнити і, власне, реконструювати для житла внутрішньопереміщених. У зв'язку з тим, що частину приміщень не вдалося відремонтувати на Інститутській, під ремонт взяли ще половину 3-го поверху. На Кам'янецькій 74 приміщення потребували таких більш складних робіт з реконструкції, адже житла там не було. Тому роботи там прогнозовано будуть тривати трішки довше. Ну, от Інститутську 12/1 практично вже все відремонтовано і практично вже все готово під заселення. Ну, всі ми знаємо, що в Хмельницькій громаді від початку Великої війни залишилися проживати понад 30 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Так? А якщо ми говоримо про соціальне житло для ВПО, скільки зараз є на черзі? Я думаю, що цифра 30 тисяч наразі вже змінилася у меншу сторону, адже частина людей все-таки вже повернулася у свої домівки. Дуже багато людей було з Харкова, дуже багато людей було з Київської області, частково повертаються додому мешканці Херсонської області, значно менше, звичайно, але все ж. Ну і велика частина людей далі рухалася на Захід, ну і в країни Європи. Тому я думаю, що ця цифра зараз менша. Ну, але попри те, ми прекрасно розуміємо, що ми не зможемо навіть завдяки допомозі Євросоюзу забезпечити всіх цих людей тимчасовим житлом. Наразі під тимчасове житло зареєстровано понад 700 осіб.
ці особи є як одинокі люди, так і за особою може стояти 3-4 людини, тобто, власне, ціла сім'я. Люди різні, різного соціального статусу, різної соціальної вразливості. Всі вони очікують на допомогу. Тобто тут мова йде про те, що не всі можуть претендувати на соціальне житло, тобто є певна така категорія? Претендувати можуть всі, але не всі отримують. Все залежить від рейтингу. Рейтинг прописаний в чинному законодавстві. Ну і, власне, ті люди, які визначені законодавством найбільш вражливими, мають більшу кількість балів. Наприклад, якщо є сім'я і хтось членів її сім'ї, там, чоловік, наприклад, служить у Збройних силах України і безпосередньо приймає участь у бойових діях, ті люди мають можливість отримати 50 балів. Якщо є сім'я багатодітна, понад 3 дітей, вони можуть отримати 27 балів. Ну і, власне, далі йдуть інваліди, пенсіонери, 20 балів, 22, і аж, по суті, до 1 бала, в залежності від того, наскільки ті чи інші люди з точки зору держави потребують забезпечення того житла. Тому, звичайно, що не всі ті люди, які зареєструвалися, навіть якщо, можливо, вони десь раніше були зареєструвалися, а хтось пізніше зможуть отримати то житло, можливо, навіть сьогодні хтось підійде, буде там 751-й, і він зможе отримати житло раніше, ніж той, хто зареєструвався першим. Ви говорили про те, що на черзі на соціальне житло перебуває понад 700 так, внутрішньопереміщених осіб. Скільки, яку потребу ми перекриємо завдяки от цим приміщенням на Інститутській, на Кам'янецькій? Я підкреслюю, що понад 700 зареєстрованих, та? Але це не осіб. Там може бути більше, ніж 1500 осіб, зважаючи на те, що від сім'ї один реєстрант. То житло, яке зараз реконструюється в гуртожитку на Інститутській і на Кам'янецькій, це близько 200 осіб, які вже цієї весни, я думаю, зможуть заселитися в реконструйоване житло. Повертаючись до реконструкції, які роботи були проведені? Тому що ви казали, що на Кам'янецькій це більш такі масштабні були, ґрунтовніші, так? Впевнена в тому, що на Інститутській також це був дуже шалений об'єм, це були і меблі, так, теж придбані. Що входить в цей комплекс, власне, і в ті кошти, які передбачив Європейський Союз, та, зокрема, на реконструкцію приміщень хмельницьких громад? Ну, люди, які жили в тих кімнатах, які повернуться туди, звичайно, їх впізнати не зможуть. Тобто це був гуртожиток, якому 50 років і в якому, по суті, за 50 років ніяких масштабних ремонтних робіт не проводилося. Замінили вікна, замінили повністю систему опалення, перебудували, відремонтували повністю всі санвузли, відшпаклювали, вирівняли стіни, замінили освітлення, поставили кожен лічильник окремо на кожну кімнату. Це дуже зручно, насправді люди можуть бачити і розуміти, скільки вони споживають, і економити. Тому що раніше, коли обліку не було, ну, ми розуміємо, змусити людей якось економити було дуже-дуже складно. Відремонтували кухні загального користування. В кухнях загального користування замінили обладнання, замінили меблі. Відремонтували всі коридори, замінили всі двері, купили меблі у всі приміщення абсолютно, купили техніку, витяжки, купили навіть телевізори. Тобто, власне, практично все задля того, аби люди могли отримати це тимчасове житло і в ньому вже якісно проживати, адже ми розуміємо, що більшість людей, які покидали свою домівку, мало що могли з собою взяти. Тобто навіть постільну білизну, подушки, абсолютно все, що для того потрібно, хіба що може, посуду немає, так? Ну, але це вже зовсім все дрібниця. Сума, про яку йдеться, це майже 1,5 мільйона євро, це грантові кошти, тобто вони безповоротні.
Так, всі кошти грантові, всі безповоротні. Місто фінансуванням не долучалося взагалі. Єдине, що від міста, це був ресурс людський, адже тендери організовували наші управління, ну і безпосередньо управління цим процесом також здійснюють працівники міської ради. Це власне, от всі витрати, все інше покривається повністю грантом. Ви дійсно говорили в програмі про те, що внутрішні переміщені особи продовжують або хтось повертатися, так, до рідних домівок, а хтось, можливо, міняє плани і вирушає до іншого міста чи до іншої країни. Різні є сценарії, зрозуміло, зважаючи на ті події, які відбуваються в Україні, але тим не менше, уявімо, що сім'я, яка проживала в тому чи іншому гуртожитку, повертається до рідної домівки. Як тоді бути з цим соціальним житлом, в якому вона проживала впродовж певного часу у Хмельницькій громаді? Ну, зокрема, Інститутська і Кам'янецька. Так, це тимчасове житло. Воно так і визначено, воно неможливо бути під приватизацію. І, власне, якщо сім'я чи людина покидає своє місце проживання, на те місце можуть претендувати наступні люди в рейтингу. Ну і, власне, так буде до того часу, доки внутрішні переміщені особи в Україні будуть потребувати житла. Після того, як ми переможемо, після того, як ми відбудуємо всі міста, я думаю, що більшість людей повернеться у свої домівки, ну а вільні квартири можуть бути тоді передані згідно черги тим людям, які є місцевими, які перебувають на квартирних чергах, або то буде службове житло для працівників тих чи інших комунальних підприємств. На Інститутській ви зауважили, що житло передбачено для одиноких, так, людей внутрішньо переміщених осіб, на Кам'янецькій. Тобто там можна розраховувати на те, що будуть такі сімейні квартири, невеликі, так, соціальне житло? Є певна проблема з внутрішньобудинковими мережами, і ми не змогли всі приміщення на Кам'янецькій 74 обладнати під так звані, як їх називає, донор-смарт-квартири. Малесенькі квартирки з маленькою кімнаткою, з маленькою окремою кухнею і санвузлом. Але все ж при проєктуванні більше половини приміщень були передбачені саме як такі смарт-квартири. Та вони будуть зручніші. Звичайно, що ми розуміємо, що людей можна буде розташувати менше, але є сім'ї з маленькими дітьми, є сім'ї з людьми різної групи інвалідності, яким насправді було би дуже складно проживати в умовах звичайного гуртожитку. Тому я думаю, це добре, що грантодавець передбачив таку можливість. На яких умовах проживатиме та внутрішньо переміщені особи? Того звичайні умови, які проживають в гуртожитку хмельничани – сплата комунальних послуг, водички, світла, сплата за прибирання, яке здійснюють працівники тих гуртожитків, власне, як і інші умови, якісь преференції не надаються. Тобто люди будуть отримувати нормальну якісну послугу і будуть за нею сплачувати. Я сподіваюся, що десь і держава допомагатиме в субсидіюванні для того, щоб управитель ту послугу міг надавати. Василю Пилиповичу, якою наразі є альтернатива для ВПО? Тому що, знову ж таки, ми розуміємо, що не всі можуть винаймати квартиру, хтось десь заручається підтримкою друзів, які проживали в Хмельницькій громаді, точніше, проживають, і ті, які поки що не можуть претендувати на таке тимчасове житло. Якісь ще є варіації, варіанти? Є різні, наскільки мені відомо. Частина людей шукає житло в селах громади. Там чимало будівель, які люди віддають безкоштовно для проживання. Дуже багато грантових міжнародних організацій допомагають в реконструкції цього житла. Наскільки мені відомо, є така організація Медейра швейцарська, дуже багато допомагає місту. Вони понад 100 будинків минулого року відремонтували, реконструювали, обладнали десь душовими туалетами для людей, які потребували цієї допомоги. Ну, але ми розуміємо, що ні грантові організації міжнародні,
ні держава не зможе забезпечити людей абсолютно всім необхідним і абсолютно всіх людей. Тому під цю допомогу можуть претендувати отримати тільки найменш захищені соціально верстви населення. Інші люди, та, дуже складно, але все-таки їм доведеться десь тимчасово це житло винаймати. Ви говорили, що на інститутській проживає сім'я вже впродовж тривалого часу. З якого міста чи з області вони приїхали? Можливо, маєте інформацію? Не розкриваючи прізвище, звичайно. То Донецька область, то з міста, яке окуповане було ще в 2014 році. Власне, спілкуючись з деякими людьми, насправді, в деяких людей вже віра згасла про те, що вони повернуться додому. Ну, але таке. Складні, в кожної історія своя, і яка щомиті бере за душу, це однозначно. Але я думаю, що ми маємо в даному випадку допомагати. Так, дуже важко. Їм. Люди мають і хмельничани десь. Я бачу, час від часу пишуть, чому там хмельничанам не допомагаєте, а допомагаєте чужим. Немає чужих. Це українці. Це українці, які в один день втратили домівку і втратили все, що вони все життя в ту домівку приносили, всі емоції, які з тим пов'язані. Тобто люди залишилися ні з чим, і це треба розуміти. І цим людям обов'язково треба допомагати. Тим більше, що це вже не ситуація березня 22-го року, так, коли ми бачили дорогезні машини з людей, які з Києва приїхали на тиждень, на місяць, які були абсолютно забезпечені, але певний час прийшли перебути, і чоловіки, в тому числі, фактично чоловіків внутрішньопереміщених осіб в Хмельницькому зараз дуже мало. Переважна більшість цих людей приймає участь у захисті української держави. Це жінки, діти, пенсіонери, інваліди, яким держава, місто зобов'язана допомагати в міру тих можливостей, які зараз є. Василю Полиповичу на початку програми дійсно говорила про те, що є кілька варіантів в Хмельницькій громаді. Ті шляхи, якими ми пішли, це реконструкція тих приміщень, які вже існують. Зокрема, ми говорили про гуртожитки. Ще один варіант. Я розумію, що, можливо, не занадто саме ваша компетенція ту тему обговорити, але тим не менш теж хотілося б, щоб ми про це згадали. Це зведення житла саме для внутрішньопереміщених осіб. Тут також долучений Європейський Союз. Знаю, що визначена ділянка, можливо, як в цьому шляху і в напрямку зараз процес відбувається, яким він є нині? Процес рухається не так, звичайно, швидко, як ремонт вже існуючого житла. Попри те, є грант у понад 8 мільйонів євро. Наразі відбувається проєктування. Наразі вже відомо, що місту доведеться долучитися фінансуванням для зведення сховища. Тому що того ресурсу, який є, вистачить тільки на квартири, ну а власне будувати під час війни житло без укриття наразі вже законодавство не дозволяє. Власне, це має бути попередньо два будинки, ділянка під нього на Озерній визначена. І у цих будинках має бути збудовано, здається, 156 квартир. Власне, як початок, я думаю, що після того, як місто зможе зреалізувати цей проект, ми зможемо претендувати на подальше виділення коштів, адже місто показує себе як абсолютно добросовісний реципієнт, який ніколи не підводить грантодавця, який повністю виконує завжди свої взяті на себе зобов'язання. І той ресурс, який грантодавцями виділяється, витрачається цільово, і, власне, грантодавець бачить результат тих чи інших робіт. З питань забезпечення квадратними метрами внутрішньопереміщених осіб, куди їм звертатися у Хмельницькій громаді? Є відділ розподілу житла, керівник користіль Анатолій Миколаєвич, за адресою провулок Скоблі, власне, поряд з міською радою, одноповерхова будівля, люди туди приходять, їх реєструють, консультують, кажуть, які необхідні документи для того, щоб стати на чергу. Ну і, власне, люди стають, ніяких там проблем, черг
немає, все вирішується досить таки оперативно. Люди, які працюють, розуміють, що працюють з людьми, які попали не зі своєї вини в такі умови, тому, наскільки я знаю, абсолютно хороше, лояльне до людей відношення, тому люди нехай підходять, реєструються. Звичайно, я повторю, що не всі зможуть заселитися, але ті люди, які найбільш вразливі, отримують житло. Дякую вам дуже за сьогоднішню розмову, за інформацію. Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «Влада і громада». Бережіть себе і Україну!